Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. Один чоловік загинув через ранкову атаку у Херсоні. Росіяни ударили дроном по Дніпровському району міста, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загалом, впродовж доби на Херсонщині постраждали 6 людей. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових будинках. Пошкоджені 16 приватних будинків, багатоповерхівка та господарська споруда. Уночі в окупованому Маркіно на Донеччині вибухнув склад із боєприпасами. Детонація продовжувалася до ранку. Про це «Еспресо» повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, окупанти, попри серйозні вибухи, не оголошували евакуацію місцевого населення. Там вибухало прекрасно, там вибухав склад. Він знаходиться в колишньому Новоазовському районі, там на стикі з Новоазовсько-Сталінським районом. У 2.02 у 2.12 туди був приліт, і детонація понад 2 години була. Причому детонацію чули як з Новоазовська, який достатньо близько там від Новоазовська, лічені кілометри, там кілометрів до 10. То головне, що чули з Таганрогу, а з Таганрогу там кілометрів 40, не менше від цієї точки. Зараз таке було, що його бачили теж. Тобто це було, якщо брати взагалі сьогоднішній підсумок ночі, то це Маркіно, воно точно в топі за ефективністю було. Судячи за все, занадто був великий склад, тому що на 2 години детонації – це щось. Танки, бронетранспортери, БМП та військові тягачі. Ворог, ймовірно, перекидає військову техніку з тимчасово окупованого Криму у Запорізьку область. Переміщення російських колон на північ анексованого півострова зафіксували агенти партизанського руху АТЕШ. Тут припускають, що це спроба посилити наступ кремлівських сил на цьому напрямку. Партизани закликають жителів регіону повідомляти їм будь-яку інформацію щодо руху техніки окупантів. А у Грозному дрони атакували будівлю полку спецназу Чеченської республіки. Обстріл підтвердив самопроголошений глава Рамзан Кадиров. За його словами, сили ППО нібито збило безпілотник над казарменими будинками, а унаслідок падіння уламків сталася пожежа. Також Кадиров заявив про поранення 4 силовиків. Дональд Трамп запросив на свою інавгурацію китайського лідера Сі Цзіньпіна. Про це повідомляє американська телекомпанія CBS News. Наразі невідомо, чи прийняв глава Китаю запрошення. Речник посольства КНР у Вашингтоні відмовився від коментарів. Як відомо, оточення Трампа різко критикує владу Китаю, зокрема майбутній держсекретар Марко Рубіо та майбутній радник із нацбезпеки Майк Волц. Водночас саме Трамп переконує, що у нього добрі стосунки із Сі Цзіньпіном. Законопроєкт про оборонний бюджет США на 2025 рік не передбачає продовження ленд-лізу для Києва. Про це повідомила пані посол України у США Оксана Маркарова. Варто зауважити, що законопроєкт містив положення щодо продовження терміну дії закону про ленд-ліз. Однак затверджений Палатою представників документ ухвалили без нього. Проєкт ще має схвалити Сенат. Маркарова зазначає, що посольство працюватиме над збереженням цього механізму. Вона також нагадала, що фінансування на потреби ініціативи сприяння безпеці України на 2025 рік було передбачено у минулорічному законі про нацоборону. Йдеться про суму 300 мільйонів доларів. Канцлер Олаф Шольц готовий до нових телефонних розмов із російським диктатором Володимиром Путіним. Глава німецького уряду зазначив, що вже мав розмову із очільником Кремля і зробить це знову, попри невдалі попередні переговори. Адже таким чином пояснив Путіну, що підтримка України не ослабне. Нагадаю, Олаф Шольц зателефонував Путіну 25 листопада. Це були перші такі переговори за 2 роки. У Грузії на мітинг проти відтермінування переговорів про вступ до ЄС вийшли вчителі та лікарі, як інформує «Ехо Кавказу». На проспекті Руставелі у Тбілісі учасники акції перекрили автодорогу. Інші мітингарі зустріли ходу держслужбовців оплесками. Нагадаю, Тбілісі охоплене протестами уже 2-й тиждень поспіль. Ця ніч минула спокійно, але загострення протесту очікують ближче до вихідних. У цей день мають відбутися заплановані проросійською партією «Грузинська мрія» вибори нового президента.
Не залишити нікого осторонь. У двох львівських школах оновлять кабінети інформатики. Усе це у рамках українсько-тайванського проєкту «Leave No One Behind Partnership». Учнівські команди навчальних закладів брали участь в освітніх таборах підприємства та інновацій. За умовами проєкту отримали комплекти нової та сучасної техніки. Як це було в матеріалі Емми Стадник. Сучасні ноутбуки та проєктор з екраном. Такий набір техніки для нового комп'ютерного класу отримали учні Львівської середньої загальноосвітньої школи номер 67. У межах українсько-тайванського проєкту «Leave No One Behind Partnership» школярі навчалися у дводенних таборах підприємництва та інновацій. Учнівські команди пропонували інноваційні ідеї бізнесу та презентували свої ідеї перед однолітками. Після навчання діти отримали сертифікати на найсучаснішу техніку, якої, розповідає директорка школи, не було в достатній кількості. Насправді школа в нас є досить великою, і нам їх реально не вистачало в комп'ютерних класах, тому що застаріла техніка вже достатньо. І цей проект він дає нам можливість все ж таки відкрити новий клас додатковий, який буде повністю оснащений. Ще один львівський навчальний заклад тепер теж має новий комп'ютерний клас. Це ліцей номер 81 імені Петра Сагайдачного. Сьогодні, дякуючи Миколі Леонідовичу, наш ліцей отримав 16 ноутбуків, проектор, за що ми завдячуємо, бо в наш час, направду, цей великий подарунок для навчального закладу. Звичайно, ми будемо облаштовувати ще один комп'ютерний клас, оскільки ліцей працює в дві зміни, в ліцеї навчається 1270 учнів. Маючи станом на сьогодні два класи, це є дуже мало. Проєкт інноваційної освіти та комп'ютеризації «Leave No One Behind Partnership» охоплює три області – Львівську, Івано-Франківську та Полтавську. Його реалізовує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум за підтримки Тайваню» та за сприяння народного депутата України Миколи Княжицького. Для нас дуже важлива ця співпраця з компанією Acer, дуже важлива не лише комп'ютеризація шкіл, а те, що для того, щоб ці комп'ютери отримати, ми додатково даємо знання вчителям, викладачам інформатики і самим дітям і старшокласникам. Це дуже важливо. Загалом в межах нашого проекту ми будемо видавати близько 1200 комп'ютерів і залежно від потреби кожна школа буде отримувати ту чи іншу кількість. Також є школи, які будуть отримувати набори робототехніки, бо, наприклад, у Львові цього року багато шкіл запровадили урок робототехніки. Багатьом школам додатково потрібна ця техніка, аби навчати своїх учнів. У межах ініціативи завдяки тайванським інвестиціям 57 шкіл Львова та області будуть залучені у проєкт. Аби діти не лише із великих міст, а й з віддалених громад нашої держави мали однакові умови для навчання. Емма Стадник, Володимир Студений, телеканал «Еспресо». Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни і проходять важкі бої. Президент Володимир Зеленський привітав українських воїнів із Днем сухопутних військ. Глава держави подякував найбільш численні складові Збройних сил за те, що захищають, ризикують і не зупиняються. Команда «Еспресо» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 «Мавіків» потрібні 30-ті окремій механізовані бригаді на Бахмутському напрямку, 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону «Старлінки», генератори та «Екофлоу» батальйону «Вовки Давінчі» на Покровський напрямок. А також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецькому напрямку. Наша ціль – 4 мільйони гривень. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся і підтримайте тих, хто береже наш спокій. Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо», підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас, також короткі відео на гарячі теми розділі «Шортс». Поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espresso.tv і у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину.